Вітаю вас, друзі. Я вже робив ось такий футляр, ось такий варган. Сьогодні повторююсь, показую майже те саме, тому що, в принципі, малюнок трохи відрізняється від того, який я раніше показував. Ну, дримба теж трохи відрізняється, бо має свій власний, трохи інший. Причудовий звук. Ну і футляр цей зроблений з яблуні вже. З яблуні, яка в мене покрита льняним маслом. Ну, от така причудова робота. Гарно відшліфований. Тут все зроблено симетрично, чітко, випалюванням. Ну і тепер показую дримбу. Дримбу мене попросили зробити медитативну. Ну і я зробив її для медитації. Вона без кульки, точно по тюнеру, нота ля, контроктави, а з кулькою в тональності соль, контроктави. Тональність соль приблизно. Тут є такий малюнок, я зробив на декі. Така гравіровка. Як завжди, варган з нержавійки. Має маленькі зазори. Язичок стоїть точно в площині між деками, між цими частинами. Ну, тобто технічно тут все ідеально. Ну, тепер послухайте звук. Ну і ось так він звучить тепер з кулькою. На цьому все. Кому цікаво, замовляйте. Знаходьте мене на Фейсбуці. Я Дмитро Дзюба. Дивіться мої відео в моєму YouTube каналі. Буду завжди радий вам зробити гарний інструмент. Мої телефони в описі до цього відео. На все добре.